Президентські вибори в Україні 25 травня – це найважливіший і, головне, мирний спосіб вийти з кризи. Так вважає генсек НАТО Андерс Фог Расмусен. За його словами, Альянс протистоятиме спробам Росії завадити проведенню голосування. Водночас НАТО підтвердило, що не надаватиме Україні прямої військової допомоги. Водночас генсек блоку каже, це можуть робити члени НАТО на двосторонній основі. Сполучені Штати відряджають до акваторії Чорного моря ще один військовий корабель – ракетний крейсер «Велла Галф». Він прибуде туди у п'ятницю. Також Андерс Фог Расмусен спростував сьогоднішні заяви Кремля про відведення своїх військ від кордону з Україною. Ми не бачили відведення військ від кордону з Україною. Це вже третя така заява Путіна, але жодного відведення не було. Це міг би бути початок деескалації ситуації.